символом популяції. Окунь не прижився. Був би окунь, він доганяв би ту рибу, воно б не так було. Ставка така страшила була. І зима робила, там упала на людей. Це такому як сірку старому скажеш, він всім раз триндіть. Клювала. Повело влево.
здорова улиця. Мы тогда вот тут сидим, вот это.